Вітаю вас, шановні друзі, шановні українці. На жаль, не можу сказати «добрий ранок», тому що ранок насправді не добрий. Поки ми з вами спали, вся ця чумна рада вночі підло протягнула закон про так званий ринок земель, а насправді про дерибан української землі і про обезземелення українських селян. Коли вам будуть розказувати в різні голоси «слуги народу», ці антинародні слуги, Порошенко, Вакарчук, які допомогли Зеленському протягнути цей закон, коли вам вони будуть розказувати, що цей закон в інтересах українських селян, не вірте, тому що це брехня. Тому що чуйте, що вони говорять насправді. Учора Зеленський приїхав до парламенту і сказав, що дві головні вимоги Міжнародного валютного фонду для того, щоб отримати кредит, це продаж землі і так званий антиколомойський закон. Останній ми підтримуємо, тому що ті, хто вкрав з Приватбанку, з інших банків десятки мільярдів доларів, повинні ці гроші повернути українцям. Закон про розпродаж української землі ми не підтримуємо, тому що треба бути кінченими папуасами і мародерами, щоб під час чуми, під час фактично війни проти пандемії коронавірусу розпродувати за безцінь єдине українське багатство. Українську землю. Кредити, які вони наберуть, набирали до цього 30 років і після цього. Все, що набиратимуть, або проїдатимуть, або розкрадатимуть. Земля, яку нам дав Господь Бог, повинна належати українській нації. І ні на які кредити вона не може бути розміняна. Міклухо Маклай колись у папуасів золото вимінював на брязкальця. Сьогодні нашу українську націю оці мародери при владі тримають за таких же папуасів. Коли вони набираються чергових кредитів, які не повертатимуть, тому що їх уже не буде, але землю віддають за безцінь. І тому цей закон не в інтересах українських селян. Тому що ні один селянин не може купити землю. У людей немає грошей. Вони не про селян думають. Вони думають про власні інтереси, про власні кишені, про те, як день простоять і ночь продержаться. Спочатку ця безглузда, некомпетентна, антиукраїнська влада довела країну до дефолту, до поразки, цей уряд самокатчиків, забрали в тисяч людей робочі місця, а тепер, щоб врятувати свою сраку від дефолту, вони набираються нових кредитів. Замість того, щоб радикально міняти економічну політику, замість того, щоб дати людям роботу, вони дають людям чергове ярмо на шию – кредити. Хто допоміг Зеленському прийняти закон про ринок земель? Порошенко, у якого фірма сільськогосподарська, яка обробляє сотні тисяч гектарів землі. Голосуючи вчора за закон про розпродаж земель, Порошенко фактично голосував за особисті власні інтереси. Щоб він вам не розказував, але він завжди керується виключно власними особистими інтересами. Він 5 років був президентом України. Я мав можливість не один раз з ним як лідер фракції спілкуватися. Всі свої розмови Порошенко починав і закінчував особистими питаннями, куди намагався втягнути і нас. І коли ми його відштовхували, коли ми не йшли на поступки, він фальсифікував проти нас кримінальні справи. Порошенко, на жаль, не змінився. Власні особисті інтереси у нього завжди були, є і будуть на першому плані. Другий, хто проголосував за дерибан землі, це так звана фракція «Голос». Безголосий, безязикий, безяйцевий голос на чолі із Сім Вакарчуком, для якого немає українських інтересів. Тому що він – це команда Сороса, для яких ключове – це українські ресурси, українська земля і українські трудові люди. От що для них головне треба від країни. Коли вам розказують, що Міжнародний валютний фонд хоче для України добра, не будьте такими наївними. Міжнародний валютний фонд – це політична організація, яка дає кредити під низькі відсотки, але під великі політичні умови. Немає ні однієї країни в світі, яка стала сильною завдяки порадам Міжнародного валютного фонду. Кредити Міжнародного валютного фонду – це виключно подушка, яку будь-яка влада має використовувати, щоб стати сильнішими, а не залежними.
У тому й полягає мистецтво, щоб домовлятися з Міжнародним валютним фондом на вигідних для України умовах. Нинішня влада на це не здатна. Вони починають нам розказувати, що ми не можемо отримати гроші від МВФ на боротьбу з коронавірусом, якщо не продамо землю. Це брехня. У Міжнародному валютному фонді є програма в 1 трильйон доларів на боротьбу з коронавірусом, де уряд країни, яка потребує цієї допомоги, повинен надати заявку і обґрунтувати необхідність надання цієї допомоги. Багато країн в світі вже так зробили і отримують цю допомогу. Українська влада, замість того, щоб отримати як мінімум 2 мільярди доларів невідкладно на боротьбу з коронавірусом, вони як мародери під час чуми, під прикриттям начебто боротьби з коронавірусом, розбазарюють, дерибанять, грабують українську націю на найцінніше, що в нас є – українську землю. Вони злодії. Це кінчені подонки, які виключно на перший план ставлять власні інтереси. Лідери націй об'єднують націю у боротьбі проти пандемії коронавірусу, у боротьбі за економічний добробут своєї нації. Мародери, які при владі, користуються моментом, щоб у найтяжчий для нації час пограбувати її. Коли сьогодні люди керуються страхом, коли українці залякані, коли українці мільйони сидять без роботи, без зарплати, в своїх квартирах і будинках нікуди не виходять, у цей час під покровом ночі, під страхом, загальнолюдським, загальносуспільним страхом протягувати закон про дерибан земель, це величезний, величезний злочин і проти нинішнього покоління українців, і проти наступних поколінь українців. Так роблять виключно люди, в яких немає ні честі, ні совісті, які зловживають владою для того, щоб набити власні кишені, для того, щоб позбавити українців майбутнє. Так вони робили, розпродуючи маски і захисні засобами, коли весь світ волав про чому пандемію коронавірусу. Так вони роблять і зараз, для того, щоб набратися чергових кредитів, щоб покрити власну некомпетентність, власну нездатність проводити нову економічну політику, робити Україну сильнішою. Вони набираються кредитів, щоб виграти час для себе, забираючи цей час і забираючи майбутнє в України і українців. Але є добра новина. Дорогі українці, цей закон, який оця банда зелена, при підтримці Порошенка і підтримці безголосого Вакарчука протягнули в Раді, цей закон неконституційний. Як тільки зміниться влада, я впевнений, що вона зміниться дуже швидко, дуже скоро, цей закон ми скасуємо. Після парламентських виборів, дострокових, а це очевидно, що вони будуть, тому що нинішня влада не має кредиту і підтримки громадян на розпродаж землі. І хай для всіх тих адептів зелених нарешті відкриються очі, кого вони обрали. Сьогодні річниця президентських виборів. Учорашнє голосування в парламенті за розпродаж землі – це наслідок нашого з вами, не мого, а нашого української нації вибору, який вона зробила, на жаль, 31 березня минулого року. Рівно рік тому, проголосувавши на виборах, ви проголосували за розпродаж землі, за вбивство економіки, за те, щоб українці й далі побирались по всьому світу, набиралися кредитів, а Україна була лише сировиною для висмоктування ресурсів, для позбавлення нашої нації найбагатшого трудового капіталу, людського капіталу і ресурсного капіталу. Сьогодні фактично ми пожинаємо плоди 31 березня минулого року, коли голосували то за Зеленського, то за Порошенка. Як бачите, великої різниці між ними немає. Тому що в прагненні украсти в українців землю вони об'єдналися за секунду. Здавалось би, закляті вороги одразу знайшли спільну мову у бажанні роздерибанити і позбавити українців землі. Робіть свої висновки, люди добрі. Після дострокових парламентських виборів, куди я впевнений, ми в парламенті обов'язково будемо і переможемо. Перше, що я зроблю, і наша команда, ми скасуємо цей закон про розпродаж української землі. Усі ті, хто
вчора голосував за те, щоб забрати в українців землю, будуть притягнуті до відповідальності. Ми змінимо закон про люстрацію, і кожен, хто натиснув кнопку за розпродаж землі, це ворог української нації, це ворог української державності. Я зміню закон, і їм буде пожиттєво заборонено працювати в органах державної влади, правоохоронних органах, обиратися на виборні посади, хоч у сільську раду. Ніде не будуть вони керувати. Я пожиттєво їм поставлю клеймо на лоба. Зрадник, злодій, той, хто розпродав у найтяжчий для українців час, розпродав українську землю. Я зміню закон про люстрацію. Ті, хто вчора голосував за розпродаж землі, ніколи більше ні вони, ні їхні онуки, ні їхні правнуки не будуть мати жодного стосунку до того, щоб керувати Україною. Рік тому на президентських виборах, півроку тому на парламентських виборах українці обрали їх, сподіваючись, що вони зроблять країну сильнішою. Вчорашнє голосування за розпродаж земель, за обезземелення українських селян – це фактично добивати Україну в найтяжчий час. Ці мародери не мають права керувати країною. Тому повинні бути дострокові парламентські вибори, а можливо й президентські одночасно. Заборона обіймати будь-які посади тим, хто вчора проголосував за розпродаж землі. Я звертаюся до членів Радикальної партії. Я звертаюся до всіх українців. Зробіть у цей час те, що залежить від вас. Візьміть списки вчорашніх іуд, які проголосували за розпродаж землі. Це депутати-мажоритарники, це депутати, які пройшли по списку, але вони не з космоса прилетіли. Вони живуть десь поряд з вами. Розмножте в інтернеті максимально їхні портрети, їхні прізвища, їхні біографії. Кожен українець повинен знати, хто цей Іуда, який проголосував за розпродаж української землі, за те, щоб забрати в українців землю, за те, щоб забрати в українців майбутнє. Українці повинні назавжди запам'ятати ці ганебні прізвища запроданців, які, користуючись важким моментом, замість того, щоб об'єднувати націю в боротьбі проти епідемії коронавірусу, вони розколюють націю, грабуючи її в найтяжчий час. Ми скасуємо цей закон. Ми заборонимо всім тим, хто вчора голосував за розпродаж землі, бути на майбутнє при владі. Ми їм поставимо клеймо на лоба «Зрадник», «Іуда» і «Мародер», і українська нація виживе. Але ми, українці, повинні робити висновки. Висновки. Тому що ця влада, ці мародери не прилетіли з космосу. Ви їх обрали своїми руками. Сьогодні вони отак виправдовують, у кавичках, ваш кредит довіри. Тому ніколи більше не ведіться на красиві картинки і на голосні обіцянки. Судіть по ділах, а не по словах. І ніколи, ніколи не забудьте тих, хто голосував за те, щоб убити українську націю. Хто голосував за те, щоб позбавити українську націю найціннішої скарба – землі, нашої найкращої української землі. У цьому глобальному світі, коли кожна країна бореться за свої інтереси. Подивіться, нам вішали лапшу на вуха, розказували за вільні ринки. Де ті вільні ринки? Коли прийшла біда, кожна країна закрилася, кордони закрили, ринки закрили. Кожен бореться за себе. Ніхто в цей час не розпродає найдорожче, що є. Це свою землю і свій капітал. Розумні нації, розумні лідери у цей час об'єднують суспільство, об'єднують людей, щоб разом здолати біду, яка прийшла в їхню країну. Українська влада, ця влада некомпетентних клоунів і мародерів, роз'єднує націю, робить її слабшою, позбавляючи землі, позбавляючи єдності, позбавляючи надії, позбавляючи віри в майбутнє. Ця влада сіє страх, ця влада сіє невпевненість, ця влада не дає українцям майбутнього. Цій владі, на жаль, допомагають такі ж мародери, які сидять в парламенті, називають себе опозиціонером, поки й не стосуються їхніх особистих інтересів. Коли йдеться про їхні особисті інтереси, вони зразу об'єднуються з цією владою і спільно грабують українців. Ми маємо змінити це.
Ми маємо дати українцям майбутнє, віру у те, що ми здолаємо всі свої проблеми. Ми їх здолаємо. Ми вийдемо сильнішими. Ми відновимо нашу економіку. Ми дамо можливість дітям, українським дітям, працювати і бачити, і мати майбутнє в рідній країні. Висновки, які ми повинні зробити з епідемії коронавірусу. Висновки, які ми повинні зробити із того, що і Польща, і інші країни фактично вигнали наших заробітчан із своїх країн в найтяжчий час. Висновок для нас, українців, один. Немає іншої землі, немає іншої держави, якій ми потрібні, крім української землі, крім української держави. Тому ми повинні піднімати економіку української держави, медицину українську, робочі місця для українців в Україні, купувати українці, торгувати українською продукцією. Досить бути рабами, досить бути сировинним придатком, трудовим придатком для інших країн, для інших економік. Якщо ми зробимо правильні висновки із цієї страшної пандемії коронавірусу, якщо ми зробимо єдино правильний висновок, що ми нікому не потрібні сильні у цьому світі, крім самих себе, ми станемо сильніші, ми вийдемо оновленою із цієї трагедії, і пандемії, і з економічної трагедії. Якщо ми далі будемо вестися на казки, на розмови, на брехню, що хтось нам бажає добра, хтось хоче, щоб ми були сильнішими, чи МВФ, чи будь-які інші наші конкуренти, ми ніколи не станемо сильними. Ми й далі будемо залежними, бідними і сировинним придатком для сильних світу цього. Українці, робіть висновки, щоб стати сильнішими, щоб відродити українську економіку, щоб відродити українську націю і дати їй майбутнє. Ця влада пройде разом із її сателітами, які вчора проголосували за дерибан української землі. Ця погань згине, українська нація залишиться і стане сильнішою. Я впевнений, що в ці найтяжчі часи ми з вами виживемо, переможемо і станемо сильнішими, якщо об'єднаємося, якщо зробимо висновки, і якщо будемо вірити у власні сили і у власну перемогу. Не дивіться на владу. Вони сьогодні є, завтра немає. Дивіться на себе, дивіться на своїх дітей і дивіться на свою країну, яка найкраща, найсильніша і має майбутнє, якщо ми будемо разом. Тому разом, тільки разом, здолаємо всі наші проблеми. До зустрічі, дорогі друзі, і боремося за українське майбутнє, а не за розпродаж України, як це робить оці манкурти із нинішньої влади. Все одно переможемо. Слава Україні!